Слава Ісусу Христу! Дорогі Христі, брати і сестри, ось минає уже 113-й тиждень великого повномасштабного вторгнення Росії на, на, на е, мирну територію української держави. Але це вже йде одинадцятий рік цієї війни, яка завдає невимовні страждання, жертви серед цивільного населення е, України. Продовж Останнього тижня ми справді подивляємо героїзм українського війська, який е меншою чисельністю, але з більшою мотивацією, духовно переважаючи ворога, не тільки стримує його наступ, але героїчно боронить свій народ, героїчно захищає свою батьківщину. Ми вкотре розуміємо, що кожен прожитий нами день, кожна спокійна ніч це є дар Господа Бога і це є заслуга нашого героїчного воїнства. Ми кожного дня дякуємо Збройним силам України за те, що ми ще живі, що ми можемо боротися. І служити Богові і українському народові. Останній тиждень, зокрема, позначався посиленням злочинів росіян проти цивільного населення. Навіть е, заступник Генерального секретаря ООН Мирослав Єнча стверджує про те, що Росія е, витворила нову модель цієї війни. І цією моделлю є. Систематичне, щоденне руйнування цивільних е, е, об'єктів інфраструктури, щоденне нищення руйнування міст і сіл України. І справді ми є свідками цього. Але незважаючи на цю подвійну тактику, на ці злочини, не тільки військо продовжує захищати Україну. Але медики продовжують лікувати, пекарі випікають хліб і годують наших людей, вчителі навчають. Україна живе, Україна молиться, Україна не тільки здатна побороти несправдиву агресію російського нападника, але розбудовує свою батьківщину. Україна стоїть. Україна бореться, Україна молиться. Священник харківського екзархату, військовий капелан отець Ігор Табака перебуває в лікарні з осколковим пораненням після ворожого обстрілу. Його успішно прооперували. У хрестопоклінну неділю. отця капелана відвідав екзарх Харківський владика Василь Тучапець, який запричащав його, оділив тайну оливопомазання на оздоровлення душі й тіла і побажав швидкого одужання. Екзар Ходеський владика Михайло Бубній освятив три каплиці на честь священомученика Пантелеймона, цілителя Української греко-католицької церкви у Любашівській багатопрофільній лікарні інтенсивного лікування на Одещині, у Врадіївській районній лікарні на Миколаївщині та в Южноукраїнській міській багатопрофільній лікарні. Кошти на ремонт і закупівлю богослужбових речей надали лицарі Колумба та міжнародна католицька комісія з міграції. У каплицях діятиме духовно-психологічна допомога і кризова консультація. Низку важливих зустрічей провів глава Української греко-католицької церкви. Блаженніший Святослав зустрівся з делегацією єпископської конференції Німеччини, Її очолив єпископ Аузбруга Бертрам Майєр. Єпископ запевнив, що католицька церква та народ Німеччини солідарні з Україною у протистоянні повномасштабній російській агресії та стражданнях, які українці переживають через війну. Члени делегації подарували главі УГКЦ свічку з іконою Аугсбурзької Богородиці, яка розв'язує вузли. Блаженніший Святослав подарував їм свічку, виготовлену з гільзи, що символізує трансформацію знаряддя вбивства. На джерело світла Блаженніший Святослав у своїй резиденції в Києві провів зустріч з головою Комітету Верховної Ради України з питань гуманітарної та інформаційної політики, народним депутатом України Микитою Потураєвим та заступницею голови комітету народної депутаткою України Євгенії Кравчук. Під час бесіди розглянули низку актуальних питань, що стосується державно-церковних відносин в умовах жорстокої російської агресії проти України. Отець і голова Української греко-католицької церкви Блаженніший Святослав прийняв Патріаршому центрі в Києві комунічну делегацію конференції єпископських церков, яка у знак солідарності з українськими церквами та народом прибула в Україну. Предстоятель подякував представникам православних, протестантських і англіканських церков за візит в Україну і турботу про українських біженців в європейських країнах. Українська греко-католицька церква організовує десятиденну реабілітацію для звільнених з полону та їх родин. Патріарша фундація Мудра справа зібрала дев'ять родин у рекреаційному центрі на Львівщині. Ця програма є важливою ініціативою, яка допоможе родинам колишніх військовополонених поратися з емоційними травмами та збудувати стійкість у складний час. Окупанти щодня жорсткіше б'ють по мирних містах України. Російські війська вдарили балістикою по Одещині, загинули четверо людей. Зокрема, десятирічна дівчинка, ще 14 людей зазнали поранень. Один чоловік у важкому стані йому ампутували ноги. Серед постраждалих чотирирічна дівчинка з осколковим пораненням спини і контузією. Також російські окупанти вдарили по двоповерховому багатоквартирному будинку на Полтавщині. Від удару загинула одна людина, 16 постраждали, серед них четверо дітей. Ще російська авіація вдарила по місту Костянтинівка. Загинули троє людей, серед них 42-річна жінка та її 12-річний син. 10 квітня російські війська обстріляли на Харківщині село Липці. Загинули троє людей, серед них 14-річна дівчина, поранених двоє. У ніч на 11 квітня окупанти атакували енергетичну інфраструктуру в Харківській, Запорізькій, Львівській Київській областях. Росія повністю знищила трипільську тес у Київській Області, яка є однією з найбільших в Україні у Миколаєві після балістичного обстрілу четверо загиблих і п'ятеро постраждалих упродовж е, останнього зокрема тижня ми бачили новий виток атаки е, росіян на енергетичну інфраструктуру України е, майже кожної ночі. Не просто звучать сирени повітряної тривоги, але різного виду зброї росіяни завдають удари по нашим містам, намагаючи відрізати цілі області України від енергопостачання. Такими першими жертвами такого злочину є наша Харківщина, Сумщина, Одещина. І, очевидно, багатостраждальна Дніпропетровщина і також стікає кров'ю наша Донеччина. Особливого удару в цих днях Росія нанесла теж по Київщині, була знищена Велика Трипільська теплоелектростанція, яка живила електроенергію близько 3 мільйони людей. Очевидно, що такого типу. Удари справді є злочином. Не просто є порушення міжнародного права, але злочином проти гуманітарного права, яке зберігає всю повноту своєї сили навіть під час ведення бойових дій. Сьогодні я хочу особливо подякувати папі Франциску за те, що звернув на це увагу навіть у своєму пасхальному зверненні. Я хочу подякувати усім тим, які не просто спостерігають за тими злочинами росіян, фіксують їх для майбутнього міжнародного трибуналу над цим злочинцем, але допомагають Україні для того, щоб вона мала чим освітлити і зігріти свої міста і села, а також захистити небо над нашими. Мирними людьми. Сьогодні хочу особливо подякувати усім тим, які сьогодні готові підтримати Україну. Ми бачили, що е, після того, коли вже почали ми переживати нестачу електричної енергії, е, не просто Україна почала імпортувати електроенергію із Європейського Союзу, але знову. Тисячі генераторів поїхали в Україну. Весь світ об'єднується довкола того, щоб підтримати наш народ у його нерівній, історичній, героїчній борні. Сьогодні хочу особливо звернутися до українців, мешканців України. Давайте будемо відповідально ставитися до наших енергоресурсів. Колись ми про це говорили з точки зору захисту довкілля, екологічне виховання, яке сьогодні веде наша церква, нам казала, що нам потрібно берегти енергоресурси для того, щоб забезпечити ними майбутні покоління. Але сьогодні, під час тих ударів на енергосистему України, я прошу вас економити електроенергію. Тому що це є необхідною умовою для перемоги України над ворогом, який хоче нам такого типу енергію забрати і вкрасти. Давайте будемо об'єднуватися довкола всього того, що будує, що рятує, що допомагає нам усім вистояти у цій бурні. Боже, благослови Україну! Боже, благослови українське військо, наших дівчат і хлопців на фронті. Боже, прийми наші особливі молитви за тих наших дівчат і хлопців, які ось мобілізуються до війська і будуть поповняти лави наших Збройних сил. Боже, поблагослови наших владних мужів для того, щоб Господь Бог дав їм мудрість. Мудрість належним чином впорядкувати життя нашої країни і консолідувати усі суспільні політичні сили довкола єдиної мети перемоги справедливого миру. Боже, благослови усіх друзів України, які моляться, вболівають за нас, нам допомагають. Боже, благослови. Всю багатомільйонну українську світову громаду. Боже, благослови нашу Батьківщину Твоїм справедливим небесним миром. Благословення Господні на вас, того благодаттю і чоловіколюб'ям завжди, нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Слава Ісусу Христу.